Давайте встанемо. Ого. Да. Ну, Боже, ми дякуємо Тобі за цей вечір. Дякуємо Тобі за Твою любов, яка оновлюється до нас щодня, Боже. І за цю особливу подію, Боже, дякуємо за кінець і початок нового року, Боже. І молимо, щоб Ти наповняв нас Твоєю радістю сьогодні, Боже, коли ми будемо разом, коли ми будемо святкувати. І дай нам теж просто згадувати в усьому нове життя, яке ми маємо в Тобі, Боже. Благослови цей час. Молимося ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава і честь Царю царів, Його любов навіки. Бо добрий Він, Господь, Він над усім, Його любов навіки. Хвала, хвала, тримає нас Його рука, Його любов навіки. Він воскресіння і життя, Його любов навіки. Хвала, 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 хвала. Навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки. Вранці в день, у пізній час, Його любов навіки, Його благодать вражає нас, Його любов навіки. Хвала, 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 хвала. Навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки. Його любов навіки, Його любов навіки, Його любов навіки, Його любов навіки. І хвала, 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 хвала. Навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, о, навіки. Його любов навіки, Його любов навіки, Його любов навіки, навіки. Бог землі і неба, Пан над всесвітом усім,
небеса твоя оселя, тобі слава висоті. Бог чудес, ти володар дальніх зір, ти святий, святий, все світ поздає хвалу тобі. Ти святий, святий, Бог небес і землі, Бог небес і землі. Рано на світанні промінь слави бачу твій. Якщо темрява настане, ти почуєш голос мій. Бог чудес, ти володар дальніх зір, ти святий, святий, все світ воздає хвалу тобі. Ти святий, святий, о Бог чудес, ти володар дальніх зір, ти святий, святий, все світ воздає хвалу тобі. Ти святий, святий, Бог небес і землі, Бог небес і землі. Алілуя, ти володар неба і землі. Алілуя, ти володар неба і землі. Алілуя, ти володар неба і землі. Ти святий, святий, Бог чудес, ти володар дальніх зір. Ти святий, святий, все світ воздає хвалу тобі. Ти святий, святий, Бог небес і землі, Бог небес і землі. Бо він не збагнув жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, агнець свій, надія, Бог вірний, цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі. Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О, дивує знов і знов милість, свята його любов. Смертний від смерті, щоб спасти, він втілений, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, агнець він, надія, Бог вірний, цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі. Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі. Алілуя, переміг він,
я омитий, навіки вільний. Я омитий, навіки вільний. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія побіди. Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі. Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Возвеличуй царя, душе моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне його ім'я. Як день прийде, і сонце встане, полине знов із серця спів за все, що було, за все, що буде далі. Тебе прославлю, поклонюсь тобі. Возвеличуй царя, душе моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне його ім'я. Лагідний, на гнів повільний, Твоє ім'я вище всіх імен. Хвалу тобі співатиму вічно. Десятки тисяч в мене є причин. Возвеличуй царя, душе моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне його ім'я. На схилі дні мої заснуть сили, настане час, зроблю у вічність крок, співатиме душа тобі всесильний. 10 тисяч літ і знову і знов. Возвеличуй царя, душе моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне його ім'я. Возвеличуй царя, душе моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай,
величай, славне Його ім'я, славне Його ім'я, славне Його ім'я. Світи ногами, надія людей, потіха вночі, Ісусе, і хліб, і вода. Джерела мої тобі вражають мене, обіцянки Твої, Ісусе, Ти правда, шлях і життя. Відкрий мої очі, о Боже, на всі дива Твої, Твоє слово живе, хай наповняє серце, віддам усе своє життя на славу Твою, серед народів звіщу про Твою красу, про Твою красу. Як заблукаю я, Ти пастиме, Твоя милість знайде, доброта приведе до Тих, горнеш благодаттю. Відкрий мої очі, о Боже, на всі дива Твої, Твоє слово живе, хай наповняє серце, віддам усе своє життя на славу Твою, серед народів звіщу про Твою красу, про Твою красу, про Твою красу, про Твою красу. Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, нехай поклоняться всі народи Тобі, хай зійде слово Твоє на нашу землю спасе, хай пізнають царя царів, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, нехай поклоняться всі народи Тобі, хай зійде слово Твоє на нашу землю, о спасе, хай пізнають царя царів. Відкрий мої очі, о Боже, на всі дива Твої, Твоє слово живе, хай наповняє серце, віддам усе своє життя на славу Твою, серед народів звіщу про Твою красу, про Твою красу,
твою красу. Визнаємо, Боже, що Ти наш світильник. Ми в собі не маємо світла, Боже. Ми надіємося тільки на Тебе. Дякую за те, що Ти прийшов до людей, таких як нас, Боже, що сиділи в великій темряві, написано. Вони побачили велике світло. Ти є світло життя. Дякую Тобі за це. Дякую за те, що Ти по благодаті своїй відкриваєш нам себе, відкриваєш спасіння. А в цей вечір ми молимося, щоб Ти наповнив нас Твоєю радістю, Боже. Щоб ми могли і згадувати минулий рік, і дивитись вперед, майбутнє з впевненістю, великою надією, яку ми маємо в Ісусі Христі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну, можна сідати, можна привітатись, в принципі, ще раз. Let's open our Bibles to Philippians chapter 1. Добре, давайте відкриємо наші Біблії, Филип'ян, 1 розділ. Just a short word this evening. Коротке слово на сьогодні на вечір. It's a very familiar passage. Дуже добре знайомий уривок. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас. І завжди, в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами. За участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконує його аж до Дня Христа Ісуса. Бо то справедливо мені думати це про вас всіх, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх, і в обороні, і в утвердженні Євангелії спільники мої в благодаті. Бо Бог мені свідок, що тужує за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. І молюся я про те, щоб ваша любов примножила ще більше та більше в пізнанні і у всякім дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та хвалу Божу. Yeah, so Paul writes to the church Philippi. Павло пише до церкви в Филипах. And you can see it just in this introduction, we have this very heartfelt, these heartfelt words of Paul. І в
цьому привітанні, вступі, ми бачимо таке сердечне привітання від Павла. It is a very was emotional and intimate letter. І взагалі цей лист він був дуже емоційний і дуже такий інтимний, особистий. Right? Paul is not introducing himself in verse 1 as Paul, an apostle of Jesus Christ. Right? В першому вірші Павло представляє себе як не представляє себе як апостол Ісуса Христа. Just servants of Christ Jesus. Він говорить, що ми є слуги в Христі Ісусі. Paul and Timothy. And he's going to talk a lot actually in this letter about suffering. І в цьому листі він буде дуже багато говорити про страждання. And I'm not going to talk about suffering today. І сьогодні я не буду говорити про страждання. Last year at New Year's I talked about death, so I'm going to try to be more positive this year. Минулого року на Новий рік я говорив про смерть, а цього року будемо говорити трошки позитивніше. Yeah. But you know, it's when the new year comes around, it's I don't know. I always tend to kind of it's probably normal, I guess, right? You tend to look back over the year and kind of try to assess how things went. Коли наближається Новий рік, я і напевно, що більшість людей, ми обертаємося назад. Ми хочемо оцінити, як пройшов рік, як все відбулося. And you try to remember, well, like you had certain goals. І намагаєшся задати, там були якісь цілі. You know, certain things I'd hoped to make, you know, a certain amount of progress in, and certain things that I'd hoped to. Yeah. І були певні якісь речі, які я хотів там дойти до певного прогресу, щось покращити. Big and small. Як в великих, так і в малих. No. Certain, I visualized how I wanted to, how much weight I wanted to have lost by the end of this year. You know? Візуалізувати якось, скільки ваги я попробую втратити до кінця цього року. I didn't reach that goal. Я не досяг цієї цілі. But in all sorts of ways, you know, there Але в будь-якому випадку, I don't know, at least I tend to kind of, you know, in the beginning of the year when I'm thinking, oh man, where I'm going to be in December of 2016. На початку року, коли я думаю, де я буду на початку 2016 року? Where I'm going to be in December of 2016. В грудні 2016 року. You know, yeah, I think, oh, I'm going to have this done, and I'm going to, you know, this is all going to be settled, and, you know, all these things that I kind of imagine. Right? Я оце зроблю, оце буде поставлене, і інші речі, які я собі уявляв. It's kind of, it's sort of who it's part of our nature, I think. We kind of, we look ahead and we want to see change, and we want to see things, you know, made new or different or better. І ми дивимося вперед, і ми хочемо бачити, як щось міняється, щось покращується, вдосконалюється. But I very easily get discouraged. Але я дуже легко розчаровуюся. You know, I turned 30 this year, and цього року мені виповнилося 30. And that's not that old, I know. Я знаю, що це не так вже і багато. But when I was 20, але коли мені було 20, and I thought about like being 30, і я думав про те, от буде мені 30, I thought, man, I'm going to be so, like, I'm going to be so wise at 30. Я буду такий мудрий в 30. От, you know, and I'll have accomplished, you know, all these things. Like, you know, you just had this strange idea that at 30 I was going to have made all these things happen. І в 30 років в мене були такі дивні ідеї, що от все я виконую, все зроблю. Somehow I thought I'd be different. I thought I'd be more mature than I am. І дечому я навіть думав, що я буду більш зрілий, ніж я I'd actually act like an adult. Like a grown up. І що я буду поводитися як дорослий. But, you know, sometimes. Іноді. But yeah, but honestly, it can get
discouraging, kind of thinking, there were certain things I set out to do, and it's just, I'm not there yet. I'm not there, and things constantly are setting us back. І воно трошки знебадьорює, коли ти запланував щось, і ти маєш це зробити, але не так, як планувалося, і це якби відштовхує назад. It's something that's constantly, we try to, these are book surveying on this, and there's all these slogans about how, we need to finish what we've started, and we need to, go towards the goals that we've come up with. І багато книжок написано про це, і слоганів, які говорять про те, що ми маємо закінчити те, що розпочали, і воно все має бути добре. And yet it's always, isn't it, so like what you've kind of visualized, what you thought was gonna, it's practically speaking, the reality is so different than the expectation. Але якщо практичніше говорити, то все настільки відрізняється від того, як ми собі це уявляли, до того, як воно сталося. Right? And yeah, we expected things to go. We often have expectations that are very different from what the reality is. Ми дуже часто маємо очікування, які відрізняються дуже сильно від реальності. I took Katie and George to Kiev recently. Недавно я возив Катю з Жоржиком в Київ. And the idea of the trip, like when we were getting ready, they were so excited, they couldn't wait to go. І ідея взагалі цієї поїздки, що коли ми готувалися їхати, вони були настільки захоплені тим, що вони поїдуть. And we did have fun. І нам було весело. But the realities of the train ride and walking and Але реальності поїздки в поїзді, ходіння, холодно, and yeah, just waiting and going to like all these different things. і просто очікування чогось і там. We got on the train, and first hour they were so excited. It's just like, yeah, it's happening. Ми тільки сіли в поїзд, перша година, вони такі раді, вони такі довольні. Все, нарешті це сталося. Trains are the best thing ever. Поїзди – це найкраще, що могло трапитися в житті. And then we get to stop in Khmelnytsky. Є зупинка в Хмельницькому. Is it Kiev? Це вже Київ. And then it's just like, no, it's a long way. So, Ще далеко. Ні. and then it was just like with each like 10 minutes, they were just more and more like. І з кожною наступною 10-ю хвилиною вони хотіли все ближче і ближче і більше. So yeah, so they kind of had this idea in their mind, and then the reality turned out to be quite different. В них була певна ідея в їхньому розумі, але реальність виявилася трошки інакшою. But it's interesting. This trait that we have, this what would we call it? I guess vision and creativity that we have, and the desire to move forward. І маючи оце бачення, творчість, бажання рухатися вперед. We're imitating God in this. God is this way. І в цьому ми якби імітуємо Бога. Бог є таким. He's created us this way, Він створив нас такими. but He Himself is this way. Але він і сам є таким, Right? Where He creates, де він творить, and He created us. і він створив нас. But the difference, of course, Але різниця, звичайно, being that what He does, what He begins to do, He finishes. є в тому, що те, що він розпочав, він завершив. And that's why it's kind of this long introduction to verse 6, where He says that He who began a good work in you will bring it to completion of the day of Jesus Christ. І тому от такий довгий вступ до 6-го вірша, де він говорить, що я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконує його аж до дня Христа Ісуса. Isn't it neat that it doesn't even say specific, like He doesn't say God who began a good work in you, right?
цікаво, що він навіть не говорить, що Бог почав добру роботу у вас. Ні, він насправді це ми розуміємо, що саме про нього він говорить. Right? Paul, we know that Paul isn't saying, he who began a good work in you, meaning like we've started it ourselves, right? That's not what it's talking about. Павло підводить до того, що той, хто почав добру роботу, що він не говорить про нас самих, але всі розуміють про кого. We're not the ones that started the work. Ми не є тими, хто розпочав роботу. Right? It is God who began the work inside us. Це Бог, який розпочав роботу всередині. And of course, by the way, we need to say that what's being talked about is not the good works externally that we're to be doing, and that's not the first thing that we need to see. І добрі діла – це не те зовнішнє, що ми маємо робити. That's not what's being talked about. Це не те, про що тут говориться. He doesn't say who began a good work through you or by you or something like that. Що той, хто почав добре діло через вас або вами. It's a work that's being done in you. Це робота, яка була зроблена всередині вас. So it helps us to see that God didn't change us just so that we could be, His minions, right? And that we would go and do His stuff. І Бог нас створив нас, щоб ми були його маріонетками, напевно, що краще буде, так? Посипайте, так. Які будуть виконувати тільки те, що він говорить. The purpose was not just, okay, you're saved so that you can go and do what I want you to do. Я створив вас, і тепер ви будете робити тільки те, що я хочу, щоб ви робили. No, it's your salvation is a work that was started inside of your heart. Ваше спасіння – це робота, яка розпочалася всередині в вашому серці. That is changing you from the inside out, day after day after day. Яка змінює вас зсередини назовні день за днем. And this work, and from this work is where all the other external things come from. І через цю роботу всі зовнішні речі, вони відходять. That's, as the heart changes, the attitude changes and the behavior changes. Коли серце міняється і відношення, міняється і поведінка. The goals change. Цілі міняються. But it's work inside. Але це робота всередині. How incredible is it? And how much do you really grasp the reality of the fact that there's something happening in your heart and in your mind by the Holy Spirit right now? Наскільки ви можете осягнути цю реальність того, що зараз щось відбувається в вашому серці, в вашому розумі, Духом Святим? Incredible. Це не дивовижно. God is doing something. Бог робить щось всередині. And what's even, I think, far more incredible than that even. І є щось, що набагато більш дивовижніше, ніж це. Is that this work will be perfected. It is going to get completed. It will be finished. Що ця робота, вона буде вдосконалена, вона буде завершена. You are going to be made perfect. Ви станете досконалими. It's hard to believe. Важко повірити. Мені важко це повірити. Because again, I look back, I start looking again, and oh man, all the things I've started and I've never been able to finish. All the times I've determined I'm going to do better and then I failed, right? Тому що поглядаєшся назад і дивишся стільки речей, які я розпочав і так і не зміг завершити. Стільки речей я розпочав і не справився. But in contrast to what I am capable of, але в контрасті того, що я здатний, there's a work inside of me going on that will be completed. Є робота всередині мене, яка буде довершена.
God created us, right? Ну, Бог створив нас. And then we walked away, right? We said, no, we want to be our own gods. Але ми вернулися, ми пішли, ми сказали, що ми хочемо бути собі богами. But you know what? God started this work of fellowship with man, of man glorifying His grace. God started that work. І Бог розпочав цю роботу, when He created man. коли Він створив людину. And it wasn't a failure when man walked away. І це не була поразка, коли людина пішла. God said, no, I'm going to finish that work. Бог сказав, ні, я завершу цю роботу. And He did finish it. І Він завершив її. Jesus Christ was hanging on the cross and said, it is finished. Ісус Христос, коли Він висів на хресті, Він сказав, завершилося. Isn't that incredible? Хіба це не дивовижно? There it is. There's Що the complete work right there. ось вона, досконала, довершена робота. I finished. Я завершив те, що The почав. Son finished, right? The work. Син завершив роботу. And then, of course, now it says there's almost a second beginning now. І тепер, можна сказати, другий початок. Right? You are a new creation in Christ Jesus. This is a new thing. Ви нове творіння в Христі Ісусі. Це є щось нове. And He's made us new. And now the completion is what? The completion is when He will return again for us. Він зробив нас новими. І тепер довершення, завершення, коли Він повернеться за нами. You know, it's almost it almost gives me chills every time I read the last few chapters of Revelation, and you just kind of get goosebumps. І мурашки по шкірі, коли читаєш, особливо читаєш останні два розділи об'явлення. I actually forget exactly where those words are, where He says, where it just says just that, right? Where, oh, they make all things new. Не пам'ятаю точно, де саме це записано, де він говорить, що творив все нове. Do you remember what it is? I can't remember, but it's there. Ну, десь воно там є точно. 21 розділ, 5 вірш. 21 verse 5. Сергій, кінець 5. Середина. Yeah. He who is seated on the throne said, behold, I am making all things new. Yeah. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю. And this is, of course, after he says, right? Yeah, that's where He will wipe away every tear from your eyes, and death shall be no more. Neither shall be mourning, nor crying, nor pain, for the former things have passed away. І це він говорить після того, як він каже, що і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. No, but I'm not trying to say that, you know, trying to accomplish anything here on earth is impossible and always ends in discouragement. Я не намагаюся сказати, що пробувати починати щось на цій землі, воно тільки знебадьорює і приведе тільки до розрухи. But, you know, actually all of those words in verse 4 Але всі ці слова, які записані в 4-му вірші, are all associated with that discouragement, that despair, that вони всі асоційовані з цим знебадьоренням, з цим розпачем, the depression з депресією, of dreams that we've lost, of things that we never were able to accomplish that we wanted to. з депресією тих речей, які ми втратили, або тих цілей, які ми намагалися досягнути, але так і не досягли. One thing I didn't expect when I'd be 30 years old Одна річ, яку я не очікував, що станеться зі мною, коли мені буде 30, is that I already have grief. що я вже маю смуток. And I'm not just talking about death, of course, for death, for people who I've lost.
І я не тільки говорю за смерть, звичайно, за людьми, яких я втратив. But grief for things that, that I hoped I would do and never was able to do. Але смуток за тими речами, які я сподівався, що я зроблю, але так і не зміг зробити. Grief over or places that I once lived that are no more, or all sorts of things like that. І місця, в яких я колись жив, але тепер вже їх немає, і подібні речі. Yes, we set goals. Yes, there are things that we do. І так, ми ставимо цілі, є речі, які ми робимо. But what marks our life so often is we lose things. Але те, що відзначає щось в нашому житті, це те, що ми втрачаємо щось. I'm sorry, I said it wasn't. I was going to try not to be depressing. Вибачте, я намагався бути недепресивним сьогодні. But he says, but all of these things, tears and death, obviously, mourning, crying, pain, they're all associated with these things of our lives. І всі ті речі, сльози, смерть, смуток, крик, біль, всі речі, які мають асоціацію в нашому житті. We can look back over this year and we can clearly remember all the times that we've experienced all of these things, right? Ми можемо поглянути на весь минулий рік, і ми можемо сказати, що ми десь переживали кожну з цих моментів. Jesus says, behold, I make all things new. Але Ісус каже, ось нове все творю. And of course that means that we have a hope that we're looking forward to, right? І, звичайно, це говорить про ту надію, на яку ми всі дивимося, на яку ми всі покладаємося. That also is going to change every day, like how we live our lives. Але це так само і буде міняти кожен день, як ми живемо своє життя. When we understand that everything we do, it isn't actually lost. Коли ми розуміємо, що все, що ми робимо, насправді воно не є втраченим. That He will redeem it. Що Він відкупить це. Even if we don't see it happening here. Навіть якщо ми не бачимо, що воно відбудеться тут. So you all know who J.R.R. Tolkien is. Ви всі знаєте, хто такий Толкін. I'm not going to talk about Lord of the Rings. Я не буду говорити про Володаря Перснів, я знаю, що ви чекаєте цього. Or Forrest Gump. Або про Фореста Гампа. But Tolkien wrote this short story. Толкін написав цю таку коротку історію. And it's called Leaf by Niggle. І називається, Вікіпедія переклала, лист, по-російськи, ліст кісті Нігля. Yeah, and this is Kisti because this guy Niggle was a painter. Тому що, і це саме, пензель, тому що він, оцей Нігель, він був художник. And it's, I think it's allegorical. I think Tolkien is actually kind of describing himself in this painter. І в цьому художнику ця історія, вона трошки алегорична, що Толкін десь описує себе, як цього художника. You know that Tolkien and C.S. Lewis were good friends. Ви знаєте, що Толкін і C.S. Льюіс, вони були гарними, близькими друзями. And but interesting that in writing they were very different. Але цікаво, що в написанні вони відрізнялися один від одного. Not just in the styles and all that. Не тільки в стилі і інших, but in volume actually. Але і в об'ємах. C.S. Lewis would just crank books out constantly. I mean, he has a ton of books. C.S. Льюіс, він просто писав книжка за книжкою. Дуже багато, якщо ви не знали, дуже багато книжок. And and Tolkien, on the other hand, he was very slow writing, and of course he wrote one of the great books or trilogies of all time. І ви знаєте, Толкін він писав повільно, але ви знаєте, що він зробив одну з найвідоміших трилогій, які ми читали, чули.
but you don't. But I think there, from what I understand, there could have been some sort of envy there a little bit, right? From what I've read. І з того, що я читав, що можливо була присутня якась певна заздрість. Tolkien was something of a perfectionist, so it took him longer, and and he wanted to be able to do right in a way what was. Толкін, він більше був таким перфекціоністом, він хотів довершити роботу до кінця і донести краще. And so he writes this short story called Leaf by Nibble. І він пише цю коротку історію, лист пензля Нігля. And so this artist, І цей художник, he's drawing. He started by drawing a leaf, and he wanted to draw this beautiful tree. і він починає малювати цей листок, і щоб намалювати гарне дерево. Okay, I'm not going to spoil the whole story for you, so I'll just. Не буду портити історію, спойлери. But somehow, again, he's like this ultra. He's this perfectionist, and he always gets distracted, and it takes him forever. І він такий перфекціоніст, він завжди відволікається, і тому йому це вічно виходить, не можна малювати з припином. And he's always frustrated. People would come and knock on his door and need him to do or give them something, right? І люди завжди приходили до нього, стукали в двері, просили його щось зробити, або просили, якось відволікали його. And he gets frustrated. He says, I wish I was more strong-minded. I wish I didn't care about people. I wish I could just focus on my work. І він дуже дратувався тим і казав, що хотів би я народитися таким твердою людиною, щоб мені було наплювати на інших людей і тому подібне. And, so the troubles of other people just got in his way. І турботи інших людей, вони просто заважали йому. And, so let's see, where should I jump in? So basically, in this story, he goes to, so when he ends up in paradise. І, по суті, в цій історії, коли він опиняється в раю, he never finished the tree. І він так і не завершив це дерево. In fact, he didn't really get much of it done at all. І насправді він навіть не зробив майже нічого, по суті. And, oh shoot, I just lost the page. I don't know. But he, how did I do that? That's okay, I think I remember it. No, it's gone. No. So anyway, and in Tolkien, as he describes the tree Nibble, he says the tree was, kind of unique in its own way. It was nice, it's pretty, І те, як Толкін описує це дерево і цього Нігла, дійсно дерево це було унікальним в своєму роді. Tolkien says, the tree was unique in its way. So was Nibble. Though he was also very ordinary and rather silly. І Толкін пише, що дерево воно було унікальним в своєму роді, і так само і Нігл, хоча він був трошки ordinary and таким звичним і глупим маленьким чоловіком. But what's interesting is, so then, where is it? Yes. Okay. No, that's not it. And I love how he describes how to Nibble, this tree, that it like meant everything to him, and it needed to be just perfect. І мені подобається, як він описує, що для Нігла це дерево, воно означало все. І воно мало бути досконалим, довершеним. To make the long story short, the tree ends up, somebody ends up taking the tree, trashing it, and... І якщо так коротше сказати, хтось бере це дерево, викидає його в сміття. And so he's in paradise. І він в раю.
And as he's there, he starts to find familiar objects to him. Він починає шукати, коли він є там, він починає шукати якісь знайомі об'єкти. And it's a very interesting picture actually, that kind of showing just how real, right, heaven is to him. І досить цікава така картина, що вона показує, наскільки він бачить, наскільки реальним є небо. And then it says, and then he saw his tree. І тоді він каже, він побачив своє дерево. Not just the leaves that he had finished, Не тільки листочки, які він не завершив, but the whole tree, just as he'd imagined it, але все дерево, так як він його уявляв собі. and more. І навіть більше, Better than he even imagined. навіть краще, ніж він уявляв. And he's overcome. He says, oh, it's a gift. It's speaking of his tree. І він просто, його це переповнює, він каже, це просто подарунок, який мені даний цим деревом. And the idea is that, he says, all of those failings and the things that he never able to accomplish, there's all these things in his head and all the things he imagines he wants to do. І ідея в тому, що всі ці речі, які він хотів довершити і уявляв, що він зможе закінчити, he sees the completion of it in heaven. Він бачить завершення цього на небесах. And it's glorious. It's absolutely glorious. І воно славне. And it says I think it says something to the effect that it's part of his crown of glory. І це, навіть говориться, що це є частиною його вінця слави. Right? So the idea being, man, when I read that, I was like, oh my gosh, I can so see myself in this poor painter. І коли я читав цю історію, я міг сказати, я можу себе співвіднести з цим бідним художником. All the things that I wanted to see happen, all the things I wanted to do. Всі ті речі, які я хотів, щоб сталося, і ті речі, які я би хотів зробити. Jesus says, behold, I make all things new. Ісус каже, ось творив все I нове. am making all things new, he says, right? Каже, я творив все нове. Now, yes, we were born to create and born to look forward and to grow and to, like I said, to create. І так, ми були створені для того, щоб творити, для того, щоб рухатися вперед, щоб створювати щось. But what happened to Nigel in that story and what happens to me Але те, що сталося з Ніглом в цій історії, те, що сталося зі мною, is that when things are not going the way I see that they should be going in my life with my plans, що коли ті речі, які відбуваються не так, як би я хотів, як би мали би вони відбуватися, чи так би, як я це планував, and a lot of it, and I get frustrated and people start to bother me. я починаю дратуватися, і люди починають турбувати мене. And just like with him, it's like, everything then becomes this problem. І все тоді починає бути такою проблемою, But як і в історії Нігла. But if we can see that, okay, the completion is not here. Але якщо ми можемо бачити, що завершення не тут, then we're free to give. тоді ми вільні, щоб давати. We're free to create. Ми вільні, щоб створювати. But we're also free from the frustration, from the discouragement of failure. Але ми так само вільні від розчарування і знебадьорення того, що ми не справимося. Because he who began a good work in us will complete it at the day of Jesus Christ. Тому що той, хто почав добру роботу в нас, довершить її до Дня Ісуса Христа. The constant failures that we experience, they say something about us. Постійні поразки, які ми переживаємо, вони говорять щось про нас. But they also show us the contrast. Але вони так само показують нам контраст.
the God who never fails. Бог, який ніколи не помиляється. That He started a work and He will finish it. Він розпочав роботу і він завершить. So that's my encouragement for this year for you guys. І це моє підбадьорення для вас на цей рік. The encouragement is not that, okay, go out there and finish the work. Підбадьорення на тому, що давайте тепер ідіть і завершіть роботу. Go and complete the goals, go and complete the things that you've set out to do. Ідіть і виконуйте всі ці речі, які ви поставили перед собою. But there's a God inside of you that is completing the work. Але є Бог всередині вас, який завершує роботу. He will complete it. І він завершить її. And hopefully that changes the way we live every day this next year. І сподіваюся, це змінить те, як ми живемо кожен день нашого життя цього наступного року. Let's pray. Давайте помолимося. Yeah. We thank you that you are the God who finishes. Ми дякуємо тобі, що ти є тим Богом, який завершує. When you created us, you said it is good. Коли ти створив нас, ти сказав, добре. You never said, oh, it could be better. Ти не сказав, могло бути краще. No, you finished your work. Ні, ти завершив свою роботу. And then on the cross, І тоді на хресті you said it is finished. ти сказав, звершилось. You came and you completed the work that you started. Ти прийшов, і ти завершив ту роботу, яку ти розпочав. And you're coming again І ти знову прийдеш, to finish our salvation. щоб завершити наше спасіння. As Peter says, we have a living hope. Як Петро каже, в нас є жива надія. And we pray that this living hope would provide the joy we need for this year. І ми молимося, що ця жива надія принесе радість, яка нам необхідна. That it would bring the strength that we need in the times we will get discouraged. Щоб приносила силу, яка нам необхідна в ті часи, коли ми знебадьорюємося. Lord, help us to constantly draw from that hope. І допоможе нам постійно брати з цієї надії. We thank you that you will never leave us or forsake us. Ми дякуємо тобі за те, що ти ніколи не покинеш і не залишиш нас. And that you're working by your Spirit in our hearts. І що ти працюєш своїм духом в наших серцях. And we pray these things in Jesus' name. Молимося ці речі в ім'я Ісуса. Amen. Амінь. Let's try to sing. Давайте заспіваємо. Тисячі історій про те, що поряд люди не знали, ніжний голос любов, що шепоче
промовляй, я буду поряд самотній. Ти добрий батько, таким є ти, таким є ти, саме ти любиш нас, і ми твої, ми твої, ми твої. О, я бачу, де розвитих очах, тисячі питання я знаю, що прийде час моїх болі, покинуть нас заведені, усі печалі і сльоз наші зігре. Ти добрий батько, таким є ти, таким є ти, саме ти любиш нас, ми твої, ми твої, ми твої, як прекрасні дороги твої, як прекрасні дороги твої, як прекрасні дороги твої. Як прекрасні дороги твої, як прекрасні дороги твої, як прекрасні дороги твої. Ти добрий батько, яким є ти, яким є ти, саме ти любиш нас. Ми твої, ми твої, ми твої, ти добрий батько, яким є ти, яким є ти, саме ти любиш нас. Ми твої, ми твої, ми твої, як прекрасні дороги твої, як прекрасні дороги твої, як прекрасні дороги твої. Ти добрий батько, яким є ти, яким є ти, саме ти любиш нас. Ми твої, ми твої, ми твої. Дякую тобі, Ісусе, що в тобі ми маємо все нове, що в цьому житті, Боже, немає того, що буде до нас втрачено, Боже. Бо ти відновиш, Боже. Дякую за твою благодать, Боже. За те, що ти завжди з нами. Амінь. Ну, не знаю, що далі. Оголошення. Поки оголошення. Я можу тільки сказати, що я чаю.